Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія миру сім. І духові твоєму. Від Матея та Луки святого Євангелія читання. Час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Ісус у відповідь сказав до нього: лишиться тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду. І він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього, і голос пролунав із неба: «Це син мій любий, якого я вподобав, будьмо уважні». В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Захей на ім'я. Він був головою над митарем, був багатий, бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу. Був бо малого зросту, побіг він наперед, виріс на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі». І зліз той швидко і прийняв його раду. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: «До чоловіка грішника зайшов у гостину». Закхей встав і промовив до Господа: «Господи, ось половину майна мого даю вбогим, а кого я покривди віддам учетверо». А Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрестився. Сьогодні за старим календарем ми маємо Йордан, Богоявління. Однак я під час літургії взяв два Євангелія. Одне Євангеліє є Йордану, а друге Євангеліє – це Євангеліє сьогоднішньої неділі за новим стилем. Скажете, чому, чи так мішаєте? Сьогодні я би хотів, щоб ми роздумали над одною річчю, яка супроводить нас ціле наше життя. Ця річ, або радше сказати, цей стан, нам дуже і дуже знайомий. Від самого маличку, коли ми вже маленькі, усвідомлюємо себе, усвідомлюємо, що ми робимо, як ми поступаємо. І аж до останнього віддиху життя цей стан, на превеликий жаль, час до часу охоплює нас. І цей стан називається стан гріха, стан гріховності. Знаємо з Євангелія, що до Івана Хрестителя виходить уся країна юдейська, і всі люди, які живуть за Йорданом. Чому вони йдуть до Івана? Йдуть хреститися. Але в чому суть хрещення Івана? Йдуть до нього, щоб каятися. Бо проповідь Івана Хрестителя полягає саме в цьому: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Чому ж так людині потрібний стан покаяння? Для цього, щоб зрозуміти це, потрібно найперше подивитися, що таке є стан гріховності. Заплата за гріх – смерть, каже нам Святе Письмо. І ми дуже добре знаємо,
від самого маличку. Що тоді, коли ти зробив чи зробила злий вчинок, гріховний вчинок, то ти внутрішньо відчуваєш отой біль і стогін душі. Цей біль і стогін душі людина намагається затишити різними речами. Хобі, роботою, алкоголем, наркотиками, пристрастями різними. Декому навіть часами вдається зробити свою душу черствою, щоб не відчувати отих, того гріховного стану. Але все рівно рано чи пізно той гній гріховний, так як той нарив, прориває. І ми це відчуваємо. Гріх приводить людину до стану апатії. Гріх приводить людину до стану внутрішньої духовної немочі. У стані гріха людина перестає справді хотіти жити, бо не відчуває радості від життя. У стані гріха людина відчуває, що щось не є цілісним у її житті. Стан гріха – це немовби хвороба. І тому людина потребує того зцілення, тобто цілісності. Від самих початків, коли Адам і Єва були вигнані з раю, вони відчували у собі цей стан гріховності. І відчували і їхні діти, і їхні онуки. І усі покоління, які почалися від Адама і Єви, відчували це. Навіть праведний Ной усвідомлював свою гріховність, хоча був вибраний Богом, щоб врятуватися він і його сім'я. На жаль, після того, коли нас було вигнано з Едемського саду, ми не вміємо встоятися у правді і любові. Ми впадаємо час до часу в стан гріховності. І чи це є сучасна людина, чи давня людина, відчуття гріховності є одинакове. І наслідки гріховності є одинакові. Перший і найголовніший наслідок гріховності є те, що в стані гріха людина немовби закривається від божественної благодаті. У стані гріховності людина стає подібною до тої маленької дитини, яка, нашкодивши, раптом ховається під ліжко. Гадайте себе маленьким, коли ми щось зробили не так. Ми ховалися. Ми ховалися від мами, від тата, щоб не бути свареними. Хоча ми знали, що тато і мама любить, але ми знали, що буде відповідальність. З Богом є так же само. Коли ми грішимо, ми ховаємося від Бога. Правда, коли ми залазимо у внутрішню коморку, от під те ліжко, де купа порохів, починаємо тими порохами дихати, ми розуміємо, що ми робимося чорними. І ми не бачимо світла. І тоді в якийсь момент ми втомлюємося сидіти під тим нашим гріховним ліжком. І намагаємося все ж таки вилізти на світло. Саме тому люди, які приходили до Івана Хрестителя, хотіли саме цього. Вони чули його заклик: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Для єврея цей вислів означав багато. Адже у Старому Завіті як відбувалося змиття гріхів? У Старому Завіті була окрема, скажімо так, окремий обряд змиття гріхів. У Старому Завіті приводили козла до храму Єрусалимського. І первосвященник накладав руки на цього козла і читав особливі молитви, і говорив особливі слова. І просив: «Господи, усі гріхи народу, які він перечислював, я покладаю оцими руками на цю тварину». І що потім відбувалося? Потім цього козла, як символа, який несе на собі усі гріхи, виводили за межі храму і виганяли, відпускали куди? Пустелю. Там, де люди не живуть. Саме тому
є поняття козел відпущення. Це звідти, із Старого Завіту. Цей обряд відбувався щороку. І, звичайно, приносив радість усьому народові. Однак, чи цей обряд приносив радість конкретній людині, яка усвідомлювала свої особисті гріхи? Напевно, що ні. Саме тому до Івана Хрестителя приходить величезна кількість людей і готуються до приближення Небесного Царства. Вони виходять і приймають хрещення, яке є символом прощення гріхів. Вони сповідаються у своїх гріхах, тобто визнавали Іванові свої гріхи. Ті ж люди, які йдуть задля просто традиції, чи радше ми би сказали, задля обряду, Іван дуже каже їм гостро, гадюче поріддя. Хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Приходите на Йордан хреститися, але не приносите найголовнішого. Не приносите покаяння. Саме тому, коли раптом приходить Ісус і Іван, якому Господь вказує на Ісуса, бачить, що це є безгрішний агнець, що це є, ця людина не має гріха. Що він каже? Я не можу тебе охрещувати, адже ти не маєш чого каятися. Мені треба хреститися в тебе, бо я чуюся дуже грішним порівняно з тобою. А ти приходиш до мене? Питається Іван. Що каже Ісус? Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити усяку правду. А в чому полягає правда? Козел відпущення, обряд, власне, накладання рук на цю тварину і вигнання відповідно її потім у пустелю, був символом носіння гріхів. Води Йордану фактично також стали символом очищення, але вони в себе забирали цей гріх. Що відбувається з Ісусом? Коли Ісус приходить хреститися від Івана, Він входить в воду, Йорданську воду. Воду, яка фактично наповнена людськими гріхами. І Він бере ці гріхи на себе. Якщо для тих людей, які приходили до Івана, Йорданське хрещення ставало очищенням, то для Ісуса входження у води Йордану стало тим тою дією, якою Він бере на себе гріхи усього людства. Але є ще одна річ, про яку дуже часто ми мало думаємо. Коли Ісус приходить хреститися від приймати Іванове хрещення, Він входить в воду, і дуже часто ми бачимо на іконах, як Іван стоїть збоку, немовби рукою зверху кладе руку свою на Ісуса, поливаючи цю воду. Оце є те саме символічне покладання руки первосвященника на ту тварину, яка бере на себе гріхи народу. Свято Богоявління має цей дуже важливий елемент. Елемент очищення людського роду від гріхів. І це відбувається тільки тому, що Христос входить у ці води Йордану. Це відбувається тільки тому, що Ісус починає свою місію. Місію несення Євангелія і несення Христа. Людина потребує покаяння. І людина потребує видимого знаку цього покаяння. Видимої відповіді. Подивімось на сьогоднішнє Євангеліє за новим календарем, коли Ісус переходить через Єрихон. Про Ісуса вже знають усі. За ним йдуть величезні натовпи. Але Закхей, багатий чоловік, але і великий грішник, мита, хоче бачити Ісуса, але розуміє, що не зможе підійти до нього, по-перше, малого зросту. Як кажуть, силою не вдався. Знаєте, що здоровий чоловік, великий хлоп, то ще якось пройде поміж людьми. Йому не вдасться.
Але ще одна річ, він грішник. Ніхто з юдеїв з ним справи не хоче мати. Тому він вирішує, краще я залізу на дерево, хоч подивлюся. Подивлюся. Що приводить Закхея, що приводить його до потреби бачити Ісуса? Закхей, як і кожна грішна людина, усвідомлює і відчуває свою гріховність. Навіть якщо він її не хоче ще визнавати, він усвідомлює її. Тому йому цікаво подивитися на цього Божого чоловіка. Людина у стані гріха все рівно, яка би вона не була заскорузла, внутрішньо хоче бачити Божого чоловіка. Хоче бачити божественну благодать. Бо саме десь внутрішньо відчуває, що ця божественна благодать стає животворящою. Вона дає радість, вона дає подух свіжості. Вона немов стає тим промінчиком, який входить під те ліжко, де ти сховався. Тому і Захей вилазить на те дерево, і стається диво. Захею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі. Сам Бог приходить до Захея в дім. І в домі відбувається покаяння. Справжнє покаяння. Покаяння не просто навернення серця і душі, не просто навернення віри в Христа, але покаяння, яке є пов'язане із реституцією, відшкодуванням. Закхей встав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю вбогим, і кого я покривдив, віддам у четверо. І що каже Ісус після цих слів? Сьогодні в цей дім зійшло спасіння, бо він син Авраама. Води Йордану стають водами спасіння. Води Йордану стають тим видимим знаком того, що Бог бере на нас наші гріхи на себе. Води Йордану стають одночасно і святою водою очищення. Адже зараз після Божественної літургії ми здійснимо цей чин великого освячення води, яке відбувається фактично лише в це свято. Цікаво, що у церковних книгах, коли ми говоримо про цю воду, йорданську воду, тобто освячену воду, кажемо причащатися цієї води. Багато людей, які потребують духовного життя і потребують духовної підтримки від Господа Бога, знаю з особистого досвіду, беруть цю воду і причащаються нею протягом цілого року. Цією водою ми освячуємо наші домівки. Цією водою ми окроплюємо ті місця, де ми живемо, де ми працюємо. Бо ми просимо, Господи, очисти. Очисти від всякої скверни і гріховності. Особисто можу сказати з власного досвіду, що йорданське благословення домівок для священника, який справді благословляє, не просто пробігає, а благословляє. Коли ти зупиняєшся в домі, коли ти говориш з людьми, коли ти питаєшся, як їхні справи, коли ти молишся з ними спільну молитву, справді це йорданське благословення дому стає особливим. І неодноразово під час йорданських відвідин, увійшовши в дім, ти знаходив старшу немічну людину, яка пхала тобі ту десятку, тих 10 гривень, але ти починав говорити, казав: людино, коли ти останній раз сповідалася? Отче, 50 років тому. Чи ти готова? Так. Скільки разів було випадки, коли люди, які живуть на віру роки, боялися прийти до церкви, щоб взяти шлюб. І входячи з цією йорданською водою, ти починав розмову із ними і питав, чи ви готові прийняти святе таїнство подружжя? І вони казали: так, отче, ми просто боялися. Вони, як ті діти, боялися, сиділи під ліжком, знаєте, в страху, а що їм скажуть, аж стільки років прожили без шлюбу. Справді, йорданські відвідини свяченою йорданською водою стають для багатьох певним моментом розв'язки питань і проблем. Нехай сьогоднішній день
День, в якому за юліанським календарем відзначаємо свято Богоявління, стане для нас свідченням того, що Бог освітлює нас. А приклад покаяння Закхея стане для нас взірцем того, як не потрібно боятися залазити на дерево чи вилазити з-під ліжка, каятися і просити: Господи, даруй мені Твоєї благодаті, Твого світла, Твого благословення на спасіння, яке Ти приніс через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Христос рождається.